Нас ще чекає Тарас Чорновіл, політолог, народний депутат 3-го, 6-го скликань. Пане Тарасе, доброго ранку. Вже доброго дня. Доброго ранку, вітаю вас і вашого гостя. Дякую. Пане Тарасе, от, ну, з приводу заяв президента в інтерв'ю, наскільки от заяви відверто президента, які він, можливо, б не мав би робити, ми зараз от роздуми такі озвучили в ефірі, бо він не є адвокатом, не є прокурором, але це закидується саме з боку президента навмисно, задля того, щоб створити в суспільстві якусь певну, ну, резонансну картинку, а потім на підґрунті якихось рішень РНБО і інших структур ми будемо бачити якісь висновки без суда, скажімо так. І підтримуючи суспільством. Так. Я думаю, що ця машинка йому вже скоро почне надокучати, він буде шукати щось нове інше. Я маю на увазі РНБО з цими всіма позасудовими, позазаконними рішеннями. Ще щось придумують. Ну, він послідовний, він довго за одну річ не тримається. Хоча поки що для суспільного вжитку це працює, але там же, мені здається, всі починають розуміти, що наступить відповідальність. Будь-які рішення РНБО, які були до цього часу, вони були ніби авансом, тому що ними вводилися санкції. Санкції можна вводити проти іноземних громадян та тих громадян України, яких підтверджено факт участі в терористичній діяльності. І все, і крапка. І навіть проти найнегативніших персонажів, яких я дуже радий, що в них є проблеми. Того ж самого Віктора Медведчука, ми вже знаємо, що зараз йому насправді вже за 111-ю статтею не підозрюють, тероризм уже ніби випав, жодних звинувачень нема, і виходить, що навіть проти найнегативніших персонажів ці санкції були незаконними, і хтось за це муситиме відповісти. А тепер вертаємося взагалі до тверджень, які може, не може робити президент. Знаєте, от я прослухав це останнє його інтерв'ю, от сказав останнє, це за Фрейдом. Хотілося, щоб щось подібне було останнє в принципі. І там все те, чого не має бути. Ну, перше, коли ти говориш, що ти борешся з олігархами, і в першу чергу олігархами, це є Коломойським, і ти борешся з Медведчуком, і ти даєш унікальне, рідкісне, ексклюзивне інтерв'ю, програмне інтерв'ю саме на каналі цих двох олігархів, з якими ти нібито борешся. Ти не даєш їх на четвертому каналі, ти не даєш на еспресо, ти не даєш на прямому, ти даєш на тому каналі, який фактично тут звинувачується, і людині, яка є пропагандистом одного з олігархів. Момент другий. Всі речі, які він там сказав, практично всі є тими, про які не може, не має права говорити президент. Починаючи від речей, які вже перед тим розбирали, я дещо встиг почути по референдуму, скажімо, щодо стіни, який абсолютно антиконституційний, тому що він визнає порушення зупинення референдуму територіальної цілісності і суверенітету України над частиною території України. Заклик до такого референдуму є кримінальним злочином. Коли йде мова про посилання на плівки, давайте зробимо собі таку маленьку ревністенцію. Що таке плівки? Плівки – це якийсь певний матеріал, відповідність його, реальність його і відповідність певних матеріалів, які є в ньому кримінальним відповідним звинуваченням, треба доводити відповідним законним способом. Чи може президент, який має в своїх руках правоохоронні органи, структуру, систему встановлення злочинів, фактів, тому подібне, використовувати цей механізм? Ні, не може. Хто може? Ну, я учасник процесу плівок Мельниченка. Я був свідком по цих плівках. Ми були опозицією в достатньо тоталітарній країні. Ну, після того ми побачили набагато гірші приклади, але, ну, Україна кучми, ми виступали проти нього, і ми вчепились за плівки Мельниченка. Але уявимо собі, що проти нас Кучма став би використовувати якісь контраплівки. У них вистачило розуму на таке не піти. Тому що проти нас, проти опозиції, проти там ворогів чи проти реальних злочинців влада має використовувати правоохоронний механізм. А опозиція, яка не має впливу на правоохоронні організми, механізми, може використовувати, застосовувати, але тільки для стартового ефекту, а не для звинувачення, фактори подібних записів. Коли президент підміняє себе на роль опозиціонера, ну, маючи всю повноту влади, це виглядає, ну, принаймні, жалюгідно. В мене ще одне запитання до вас. От, цитую практично, да, Віктор Медведчук спільно з експрезидентом Петром Порошенко спільно заробляли на війні.
цитата, да, я так розумію, Володимира Зеленського. Якщо ви кажете, плівки не є доказом таким вже впливовим, але заява ця прозвучала, Медведчук вже знаходиться під слідством, то що заважає тому ж РНБО зараз, якщо заява відповідає дійсності, взятися точно так же за президента, екс-президента, я перепрошую, п'ятого президента Петра Порошенка. Ну, мається на увазі, що ну, інструменти ж в руках є. Чомусь зрозуміло. Медведчук там, а Порошенко тільки в парламенті. Чому? Згоден, тільки не РНБО. РНБО не може займатися такими речами. РНБО займається питаннями національної безпеки і оборони, зовнішнього ворога, або якщо внутрішнього, то за фактами, які встановлені слідчими органами. Якщо є підозри такого плану, ну от прозвучали записи, якісь речі, нібито про такі факти. Але ті слова прозвучали в Зеленського, їх озвучував Бігус, але їх не озвучено навіть на тих плівках Медведчука, там їх нема. Але уявимо, у вас появилася така підозра. Ви звертається кожен громадянин України, тим більше президент, звертається в ДБР і просить перевірити ті факти. Якщо він бачить, що там може бути корупційна складова, він зобов'язаний, не може, а зобов'язаний офіційно звернутися в НАБУ і попросити НАБУ перевірити факти такого таких дій. Тому що наживатися не закінчується. Пане Тарас, я зараз не в деталі йду, я зараз про конкретний факт. Знайшли причину, аби звинуватити в держзраді Медведчука, і він зараз лишився своїх, ну, замороження, я так розумію, його активи, і він зараз під слідством. Чому те ж саме не можуть зробити і з п'ятним президентом, якщо його звинувачують практично в тому? Він заробляв на війні. Ну, от це ж заробляв на війні, це ж зрада чи ні? Чому це такий інструмент просто не працює з Порошенко? Дозвольте, насправді заробляв на війні, це є важкий кримінальний злочин. А є трошки легше, але теж кримінальний злочин, який звучить, знаєте як, завідомо неправдиве повідомлення про факт злочину. Володимир Зеленський в своєму інтерв'ю вчинив дію, яка, я не правильно, чи це 167 чи яка стаття кримінального кодексу, але він вчинив кримінальний злочин. Я дуже надіюся, що адвокати Порошенка подадуть це звернення, тому що наживався на війні, це не просто фраза, це конкретне звинувачення. До речі, у Медведчука в звинуваченнях, які йому висунуті, немає факту того, що він нібито наживався на війні, хоча можна припустити, що так. Але там його звинувачують в двох дрібних епізодах, які взагалі-то, їх наслідки юридичні дуже неоднозначні, я не думаю, що Медведчука навіть за ними вдасться притягнути до відповідальності. Дуже скоро ці справи можуть бути закриті. Володимир Зеленський, сказавши цю фразу, повинен покласти на стіл рішення суду, в якому має бути звинувачувальний вирок проти Порошенка, що він, розумієте, що це означає, наживався на війні? Це означає, що він вкрав з державного бюджету державні ресурси або провів завідомо корупційну дію щодо постачання певних засобів для армії, оборони там і тому подібне. Це є речі, які мають бути встановлені так, юридичним способом. В іншому випадку це неправомірно, це завідомо неправдиве повідомлення про злочин. Кримінальної відповідальності до 3 років. Почули вас, пане Тарасе, дякуємо вам. Тарас Чорновіл, політолог, дякую, народний депутат 3-го, 6-го скликання. Валерію, ну от знаєте,